Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні показую вам ось парничок такий. Тут засіяла я помідорки. Бачите, багатенько так посіяла помідорок. І тут мало бути ось два рядки баклажанів. Чи то насіння погане, чи що таке, не зійшли. А перчик зійшов гарненько. Ось треба на ньому повиривати бур'янчик. Ну і, звичайно, між розсадою трішки кинула редиски. Це так, для себе. А наша Джесіка масажирує спинку. Джесік, каже привіт-привіт, привіт-привіт. Ой, дивіться, яка вона гарнюсінька. Взагалі така зробилася гарнесенька дівулечка. О, покажи свою лапку. Ой, ти моя красива. Красива. На ручки проситься. В неї вже болить животик. Красунька, покажи свою мордочку. Покажи, яка ти гарна. Так. Ось так, бачите? Я трошечки підкормила, там видно такі біленькі кристалики. Це трішечки так підкормила, аби краща була розсада. Зараз ще добренько це все діло поляємо. І будемо чекати, коли вона стане трішки більша. І будемо висаджувати вже у відкритий ґрунт. Ось, бачите, донечка поливає, допомагає вирощувати розсаду. Так що, друзі, бажаю всім гарного настрою, рясних сходів, аби здійснювались плани, усі задумані. Не забувайте, хто ще не підписався, підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. А Джесі всіх вас цілує. Друзі, до побачення.